Говорити зараз будемо про музей Григорія Сковороди, який, власне, хочуть відновити, врятувати музейники, активісти, небайдужі громадяни. Адже, нагадаю, що музей постраждав минулого 2022 року від російської агресії, російського вторгнення в Україну. Ну, він, власне, постраждав від російських ракет, якщо бути точною. Йдеться про музей на Харківщині. Ви самі розумієте, що росіяни, на жаль, мали всі можливості для того, щоб бити по культурній установі, чим хотіли. Ну, а зараз до дня народження Григорія Сковороди, яке, до речі, вже зовсім незабаром, я маю на увазі дату, хочуть запустити акцію, запускають насправді у музеї, називається вона «301 справжній друг Сковороди». І розповість нам трошки більше про це заступниця директорки музею Григорія Сковороди, кураторка цього проєкту Анастасія Іщенко, вона з нами на зв'язку. Анастасія, вітаю. Доброго дня, мене чути? Та, і чути, і видно, і можемо починати нашу розмову. Розкажіть, давайте по порядку. Отже, акція стартувала. Так, так, і доволі вдало. Розкажіть про цей вдалий старт. Ну, з чого почати? Напевно, почнемо з нашого головної персони. Це Григорія Савича Сковороди. 3 грудня буде 301 рік з дня його народження. І, звісно, ми як музей, який присвячений йому, ми думали над тим, який же проєкт, спецпроєкт, зробити до дня його народження. І оскільки ми вивчаємо його, досліджуємо, в листах до свого кращого друга і учня Михайла Ковалинського, він майже усюди підписується «Твій справжній друг Григорій Савич». І нам в голову прийшла ідея до дня народження, до 301 року, до дня народження зібрати 301 справжнього друга Сковороди і подарувати йому 301 подарунок. І оголосити збір коштів для збереження та відновлення музею. Це якщо коротко. Акція запустилась доволі вдало. Ми отримали дуже багато підтримки і від медіа, і від звичайних українців, які нам донатять, які вже починають відкривати банки і робити свій внесок для збереження і відновлення музею. А які подарунки? 301 подарунок – це що? Це матеріальні речі чи ні? Ні. Оскільки, я ж кажу, ми працюємо з нашою головною постаттю Григорієм Савичем, тому ми хотіли, щоб він і його особистість були максимально присутні в цьому зборі, тому ми придумали, знаєте, такий, ми його між собою називаємо проєкт «Зонтик», тобто ми розуміємо, що донати на ЗСУ зараз та першочергові, і не всі можуть долучитися до збору коштів, та саме. І тому ми, якщо ви не можете долучитися і допомогти музею грошима, ви можете збирати книги у фонди, експонати. Якщо ви митець або діяч культури, створювати продукти, проекти, картини, скульптури про Сковороду. Якщо ви медіа, то ми пропонуємо стати теж нашим справжнім другом і розповісти про музей або зробити до дня народження його спецпроект. Якщо ви бізнес, ми теж пропонуємо бізнесам і матеріальну, і нематеріальну допомогу. Тобто це можуть бути і кошти, а також це можуть бути будівельні матеріали, да, які вони можуть нам дати для збереження і відновлення музею. Це так, якщо коротко. І, звісно, ми дуже радіємо просто репостам, розповсюдженню цього проєкту і взагалі усьому. Любій зацікавленості і любій увазі до музею і до постаті нашого справжнього друга Григорія Савича. А розкажіть, що вам потрібно, коли йдеться про матеріали будівельні і таке інше, то я так думаю, що, мабуть, і проєкт відновлення вже встигли зробити за цей час, який пройшов після ракетного удару.
Так, тобто це, ну, якщо там є, умовно скажімо, там варіант мінімум, та, і варіант максимум, тобто скільки музей треба накрити, та, це можуть бути матеріали для покрівлі. Якщо ми кажемо про те, щоб закрити вікна, мінімальний варіант – це умовно навіть теж типу ДСП, якими ми можемо закрити вікна, або вставити вже повноцінні вікна. Якщо ми кажемо про укріплення стін, то це має бути металева конструкція, тобто метал. От. Та, трошки збиває музика на фоні, я так розумію, ви зараз в кав'ярні. Нагадаю, да, нашим... я перепрошую, на жаль, не було можливості. Нічого, це трошки атмосферу створює, але таку, специфічно. Заступниця директорки музею Григорія Сковороди, кураторка проєкту «301 справжній друг Сковороди» Анастасія Іщенко з нами на зв'язку. Ми говоримо про відновлення музею. Розкажіть нам про характер ушкоджень. От в якому стані музей зараз? Що з ним? Ну, дивіться, музей зруйнований. 6 травня в нього було пряме влучення російською ракетою, від чого знесло повністю кришу, і були зруйновані стіни і цегла. І, ну, оскільки це сталося весною, та, не було ще таких опадів, дощів, тобто він ще стояв. Зараз погодні умови погіршуються, ви самі це бачите. Тобто в нас там був певний тиждень злив, зима. І оскільки сама цегла, якщо казати простими словами, після влучення ракети отримала опалення, так, там, найвищого ступеню, такі перепади температури, як дощ, сніг або просто, да, вологий вітер, вони на все це впливають. Наразі там у музеї колони вже облущуються, стіни відвалюються, почали тріскатися, з'явилися тріщини на вікнах і на, ну, на зовнішній стороні будівлі. Ну, він потроху починає втрачати, ну, взагалі форму. Тобто саме приміщення, ну, якщо зараз найближчим часом з ним нічого не зробити, то доведеться вживати якихось радикальних заходів. Так. Ну, точніше, якщо казати, тобто треба, да, робити вже з ним щось, щоб ми його взагалі кінцево не втратили. Щоб ми могли в подальшому його відреставрувати. Тому що це важлива пам'ятка історії. Там жив Сковорода, якщо вже так дуже просто казати про це. А от розкажіть трошки більше про саме приміщення, та? Тому що я думаю, що не всі, хто нас слухають, взагалі були в музеї до російського вторгнення, тобто не всі бачили, яким він був раніше. Ну, сам музей, він складався з декількох експозиційних частин. Одна, от що точно можуть згадати наші глядачі, це, напевно, одна з самих відомих фото, яке облетіло всю Україну, напевно, півсвіту. Це статуя Сковороди, роботи Ястрібова, яка вціліла. Оце був основний експозиційний зал, де і перебувала ця статуя. А в іншій кімнаті була репродукція його кімнати, в якій він працював і жив. І взагалі колекція музею налічувала декілька важливих експонатів, які, на щастя, були, ну, вивезені до вибуху. Це скрипка, на якій він грав, годинник, яким він користувався, і скриня, в яку він складав свої речі. Потім там ще була кімната з виданнями про Сковороду різних років. На жаль, багато видань ми втратили, вони просто згоріли. І ми намагаємося їх зараз теж відновити і все ж таки повернути в фонди, шукаємо ці видання. Ну, так, це оці основні експозиційні зони.
До речі, про те, як вивозили від окупації та експонати. Як це відбувалось? У вас був якийсь час, поки росіяни не зайшли безпосередньо на територію? Наскільки я знаю, я просто, по-перше, не до кінця володію цією інформацією, і я не думаю, що я можу її розповсюджувати. Я знаю, що вони були вивезені заздалегідь. Як саме і яким чином, напевно, навіть якби я й знала, я би не розповіла в цілях безпеки цих експонатів. Найголовніше, що вони цілі і вони не постраждали. А чим і як можна поповнювати колекцію музею? Адже ви згадали, що дуже багато експонатів знищені все ж таки внаслідок ракетного удару. Де шукати щось подібне, таке саме? Чи залишились взагалі такі зразки у світі? Насправді їх, так, звісно, залишилось дуже мало, але оскільки ми взагалі, знаєте, як казав сам Сковорода, о школу, о книги, ми взагалі збираємо усі книги про Сковороду, які тільки є зараз в Україні, і сучасні видання. І насправді за останні 2 роки вийшло дуже багато цікавих книг. Є дуже багато і ілюстрацій до його байок. Тобто ми збираємо і сучасні книги. Також книги про Сковороду можна знайти навіть на барахолках певних. От я там випадково знаходила. Тобто ми збираємо все про Сковороду. Якщо це ми кажемо про книги. Якщо ми кажемо про мистецькі матеріали, то це можуть бути ілюстрації, це можуть бути картини, скульптури, нам дарували навіть гільзи. Тобто все, що ілюструє життя Сковороди, його постать, це все для нас дуже важливо. І насправді ще з минулого року ми помітили таку тенденцію, що багато людей нам просто надсилали експонати новою поштою і дарували в музеї. І ми в коморі, яка входить в музейний 18 століття, яка входить в музейний комплекс, ми її відновили, тому що вона трохи постраждала від обстрілів. І ми відкрили там арт-хаб, де ми і виставили частину цих експонатів, які нам подарували в минулому році. А скажіть, ви вже консультувались з реставраторами з приводу відновлення? От скільки це буде коштувати, взагалі, наскільки це тривалий проект? Тобто роботи, ми ж розуміємо, чергова дата народження Григорія Савича – це 3 грудня, так? Так. І це вже зима. Фактично, ми знаємо, що ремонтні роботи і зима, і от такі якісь процеси – це не так добре поєднувані речі. Насправді ми постійно спілкуємося із архітекторами та із спеціалістами, які можуть нам проконсультувати, прорахувати це повністю. Це такий багатоскладовий і, на жаль, дуже довгий процес. І наразі першочергово треба просто вберегти будівлю, накрити її, щоб потім вже спокійно, повноцінно думати про реставрацію. Тому що коли ми кажемо про відновлення, про реставрацію музеїв, тобто об'єктів культурної спадщини, це от, як ви сказали, не відбувається за місяць-два. Так. Тобто це потрібно провести дослідження, розробити проєкт, розробити план реставрації. І це, як мінімум, рік-півтора року. І чекати півтора року, поки ми розробимо проєкт з реставрації, це дуже довго. Тому першочергово нам треба зараз зробити щось з музеєм і провести оцей перший комплекс протиаварійних або консерваційних робіт, щоб його просто накрити. Це дає музею час бути збереженим на 5-10 років, в залежності від проєкту, який ми будемо робити. А нам, як команді музею і виконавцям проєкту, дає час на розробку, прорахунки,
деталізацію і підготовки до реставрації, бо це дуже складний процес з усіх боків. Те, що відбулося з музеєм Григорія Сковороди, це очевидно, ну я маю на увазі цей ракетний обстріл і відновлення, і все це теж має бути окремо замузеїфіковане. Ну, тобто весь процес відновлення. Я знаю, що музеї, які, наприклад, в Європі в Другу світову страждали від війни, вони теж робили окремі експозиції, іноді навіть окремі приміщення і кімнати про те, що з ними відбувалося. Ми поки не можемо зробити таке приміщення. Тобто ми зробили цей арт-хаб, в якому ми, щоб залишатися музеєм, да, умовно проводимо іноді заходи. Тому ми, напевно, ми пішли більше такий в сучасному, да, напрямку. Ми оголосили цю акцію «Збір», щоб нагадати про себе. Тобто це така мета сказати, що ми тут, ми нікуди не ділись. І що нам потрібна допомога, підтримка для того, щоб ми продовжували, для того, щоб ми могли вберегти те, що залишилось, і продовжували розвиватись. Також ми працюємо над новим сайтом музею, над новою ідентикою музею, тобто ми не зупиняємося. Ми шукаємо шляхи та розвиватися надалі любими доступними нам способами. Давайте розкажемо на сам кінець нашої розмови людям, які нас слухають, як все ж таки долучитися і стати другом чи подругою Григорія Савовича. Насправді дуже просто. В музеї є інстаграм Сковорода Museum. Ви можете написати нам туди або зайти на сайт музею. Там є контакти координаторів. Ви пишете координатором і кажете, що ви хочете стати справжнім другом Сковороди, і пишете, що ви хочете саме збирати, там гроші, експонати. Ми робимо K-Visual проєкту з номером друга Сковороди, а ви публікуєте це в своїх соцмережах, відмічаєте музей і створюєте збір експонатів, грошей, матеріалів, все, що ви хочете від серця подарувати музею, та і Григорію Савичу. Тобто це буде така мережа краудфандингів, можна так сказати. Так, так. З 301 збору на, власне, та у нас якраз на цьому моменті обірвався зв'язок з нашою гостею. А я нагадаю, що говорили ми з Анастасією Іщенко, заступницею директора, директорки музею Григорія Сковороди на Харківщині. Це той музей, де, власне, жив, писав, ну, приміщення, я маю на увазі, маєток та будівля, де працював, жив Григорій Сковорода, де він помер наприкінці 19 століття, наприкінці 18-го, перепрошую, століття. І от минулого року у травні цей музей, цю будівлю зруйнував російський ракетний удар. Ви тоді мали бачити світлини того, що залишилось від приміщення. Зараз музейники збирають кошти і запустили акцію для того, щоб спробувати у майбутньому відновити музей. Для цього потрібно його зараз законсервувати. Це такий термін реставраційний для того, щоб було з чим працювати, тому що, ви розумієте, руїни під впливом вологи, дощів, снігу, холоду, особливо якщо йдеться про будівлю, якій понад 200 років, вони руйнуються, мають таку властивість. Особливо після ракетного удару дуже важливо зберігти щось, що потім можна буде, власне, відновлювати. І зараз збирають кошти на цей процес консервації, ну і також збирають все, що благодійники можуть пожертвувати музею.
це експонати, дотичні до епохи життя Григорія Савича, тому що, попри те, що найцінніші речі з музею вдалося вивезти до окупації, але частина експозиції, колекції, вона знищена ракетним ударом, тому треба буде багато що наповнювати заново. Ось про такі речі говорили в ефірі Громадського радіо. Якщо хочете, долучайтесь. Якраз Анастасія нам встигла пояснити, що через інстаграм музею Скорта Мюзіум можна дізнатись більше. Заходьте, дізнавайтеся. Я думаю, що інформація також буде і на нашому сайті громадське.радіо. Ви слухаєте наш інформаційний марафон. Я, Анастасія Багаліка, працюю для вас. Не перемикайтеся.